Відставка генпрокурора на порядку денному позачергового засідання парламенту. На вимогу 152 народних депутатів Верховна Рада збереться о 18:30. Єдине питання – про висловлення недовіри генеральному прокуророві Руслану Рябошапці. Напередодні постанову про його звільнення розглянули та підтримали на засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності. Документ зареєстрував представник монобільшості Максим Бужанський. Він називає роботу генпрокурора неефективною та стверджує, посадовець не виправдав очікування українців. Політик перерахував кримінальні справи, що досі залишаються нерозслідуваними. Зокрема, не притягнуто до відповідальності організаторів вбивств на Майдані та громадських активістів. Не доведено до суду й справи посадовців, які зловживали владою. Я повністю признаю свою відповідальність як чоловіка, який одобрял назначение Руслана Георгиевича на этот пост, который проголосовал за него и был готов поддержать его во всех вопросах, касающихся как реформы прокуратуры, так и установления справедливости. Но я никогда в жизни не проголосовал бы за человека, который будет покрывать мародеров, никогда в жизни не проголосовал бы за человека, который будет заводить к себе в кабинет убийц и прятать их от правосудия, я никогда в жизни не проголосовал бы за человека, который полностью разрушил систему прокуратуры в нашей стране. Генеральный прокурор Руслан Рябошапка новиною про своє звільнення здивований та переконує, рішення суто політичне та лобістське. Адже ще тиждень тому зустрічався з президентом Володимиром Зеленським, і мови не йшлося про його відставку. Обговорювали хід реформи прокуратури та подальші плани у роботі Офісу генпрокурора. Нікому не потрібна така прокуратура. Вони побачили, що нічого вирішити в цій прокуратурі вони не можуть. Вони бачать, що вони нічого не можуть вирішити в НАБУ. І коли порішать, так. І коли є така конструкція, коли НАБУ працює разом з Офісом генерального прокурора. І це може призвести до неприємних наслідків, до певних олігархів і їх підручних, то очевидно, що це починає викликати занепокоєння. Обсервація евакуйованих із Китаю людей завершена. Протягом 2 тижнів 45 українців та 27 іноземців перебували на карантині у санаторії у Нових Санджарах на Полтавщині. За цей період наявність хвороби не підтверджено у жодної людини, тож усіх евакуйованих із китайського Уханю спільно із Зоряною Скалецькою від учора вже екс-міністром охорони здоров'я вже відпущено додому. Із поверненням до звичайного життя громадян привітав президент України Володимир Зеленський. Більшість, майже всі, я впевнений, люди місцеві, вони розуміють, що до них приїхали їх українці. Я думаю, що багато людей зустрічає і сьогодні, і раді, що ви виписуєте. Здорові, це дуже важливо. Наразі в Україні коронавірус виявлено лише в одного мешканця Чернівців. Він разом із дружиною, яка наразі перебуває у обсервації, подорожував Італією, де, ймовірно, і підхопив хворобу. У Чернівецькій області ввели карантин у всіх дитсадках, школах і вищих навчальних закладах. Нині у державі перевіряють ще близько 10 осіб на наявність коронавірусу, тож вірогідність поширення недуги Україною є високою, зазначає головний санітарний лікар України, заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відтак у державі можуть закрити школи і обмежать масові заходи. Проте коли саме це станеться, поки що невідомо. Віктор Ляшко також закликав не скуповувати українців медичні маски, адже вони не є ефективним захистом. Щодо носіння масок, ми бачимо сьогодні посмішки на цих обличчях. Ці люди 14 днів прожили в масках, а до всього іншого населення, я звертаюся з України, не потрібно скуповувати маски. Маски – це не захист, це оманливе відчуття безпеки. Маска одягається на тільки людину, в якої є симптоми гострої респіраторної вірусної хвороби. Тим часом коронавірус продовжує ширитись світом. За останню добу його зафіксовано вже у Словенії та Боснії і Герцеговині. Загалом на коронавірус захворіло понад 95 тисяч людей. Більшість із них у Китаї. Померли від хвороби понад 3200 осіб. Одужали понад 50 тисяч людей. 1-й робочий день уряду Дениса Шмигаля. Місця у своїх робочих кабінетах вже зайняли 13 посадовців, яких напередодні призначила Верховна Рада. На посаді віце-прем'єра, міністра реінтеграції відтепер Олексій Резніков. У минулому юрист із багаторічним досвідом. Міністром Кабінету міністрів став Олег Немчінов. Єдина жінка у оновленому складі Кабміну – Марина Лазебна. Вона опікується напрямом соціальної політики.
Один із найвідоміших українських лікарів Ілля Ємець очолив Міністерство охорони здоров'я. Він вже має досвід роботи в уряді, адже очолював МОЗ України за часів прем'єрства Миколи Азарова. Під дію закону про люстрацію не підпадає, оскільки обіймав посаду міністра менше одного року. Міністерство фінансів працюватиме під керівництвом Ігора Уманського. Він має 20-річний досвід роботи на державній службі. Найстарший представник уряду – 65-річний міністр оборони Денис Таран. Сергій Бесараб – міністр у справах ветеранів. Олексій Чернишов – міністр розвитку громад та територій. Міністр спорту – олімпійський чемпіон по фехтуванню Вадим Гуцайт. З попереднього складу посаду в уряді зберіг Арсен Аваков, який незмінно керує МВС уже 6 років при 3 прем'єрах. У своїх кріслах залишилися міністр інфраструктури Владислав Криклій, юстиції Денис Малюська та цифрової трансформації Михайло Федоров. Ще 4 посади міністрів залишаються вакантними, а саме освіти, енергетики, культури і віце-прем'єра з економічного розвитку. І в Офісі президента, і в уряді, і, звісно, в коаліції, фракції, яка працює на правах більшості, йдуть такі консультації, але зараз по персоналіям, я думаю, що поки що зарано говорити. Оновлений трудовий кодекс відкликано та знято з розгляду Верховної Ради. Така ж доля спіткала й інші законопроекти, ініційовані урядом Гончарука, які не встигли розглянути у сесійній залі парламенту. Нагадаємо, проти ухвалення законопроекту про працю виступали вітчизняні та європейські профспілки, тож у парламенті працювало 5 робочих груп, що розглядали документи, які передбачають зміни у трудові відносини. Адже в Україні майже півстоліття діє радянський кодекс законів про працю. Його положення не відповідають канонам сучасності, тож урядовий проект трудового кодексу пропонував українцям дозволити працювати з дому, формувати гнучкий графік роботи, звільнятися за власним бажанням, не відпрацьовуючи 2 тижнів. Також трудові книжки хотіли перевести у цифровий формат. Крім того, в урядовій ініціативі були прописані антидискримінаційні норми. Зокрема, заборона чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, вік чи інвалідність. 2897 поправок до законопроекту про створення ринку землі в Україні вже опрацювали народні депутати. Трохи більше 1000 пропозицій ще очікують рішення парламентарів. Їх продовжать розглядати вже на вечірньому пленарному засіданні. З такими темпами остаточне голосування за впровадження обігу землі сільськогосподарського призначення відбудеться вже в кінці березня. Найбільше зауважень до документа надійшло від фракції «Опозиційна платформа за життя». Зокрема, представники меншості пропонують зменшення концентрації землі в одних руках з 10 тисяч до 5 тисяч гектарів. У політсилі також проти вільного продажу чорноземів. У разі ухвалення законопроекту ринок землі буде запущено вже з 1 жовтня цього року. Право купувати наділи матимуть лише співвітчизники та компанії, засновані громадянами України. Іноземцям буде заборонено володіти чорноземами до проведення всеукраїнського референдуму. Законопроект про волевиявлення громадян стане наступним для розгляду у сесійній залі. Болгарська атмосфера у парламенті з нагоди Національного свята Республіки – Дня звільнення Болгарії від османського рабства – у кулуарах Верховної Ради вперше відкрито тематичну виставку «Із України з любов'ю до прабатьківщини» за сприяння посольства Республіки Болгарія в Україні та групи міжпарламентських зв'язків. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков наголошує, український парламент відкритий для співпраці та спільних проєктів. Ми завжди відкриті для і культурних заходів, для обміну досвідом, для, на жаль, і захисту на територіальної цілісності, захисту національних інтересів і спільного руху в майбутнє. Дякую за відтворення маленької Болгарії у стінах парламенту. Хочу запевнити, що між болгарським та українським народами завжди були, є і будуть дружні відносини. В Україні проживають понад 200 тисяч болгар, здебільшого в Одеській та Запорізькій областях. На виставці представлені експонати саме з Бесарабії – Болградського історико-етнографічного музею, що на Одещині. Зокрема, предмети
предмети болгарського побуту кінця 19-го, початку 20-го століття – текстиль, кераміка, національні костюми, прикраси, історичні фотокартки та картини. Болгари в Україні, знаєте, вони так дуже зберігають свою традицію, свою мову, свою культуру. Я вважаю, що наша країна, як багатонаціональна країна, для нас це дуже важливо, щоб ми показували, що ми не даємо можливість національним меншинам так зберігати свою самобутність. Для поглиблення двосторонньої співпраці на парламентському рівні у Верховній Раді створено групу дружби між Україною та Болгарією. Українські політики відзначили високий рівень співпраці між державами. Про це свідчить ріст товарообігу за останні роки майже у 1,5 рази. Крім того, туристичний потік наших громадян до Болгарії збільшено на 300 тисяч відвідувачів. В свою чергу, болгарська сторона зазначила, що Україна – важливий стратегічний партнер для Болгарії, зокрема у науково-технічній сфері та фармакології.